Приватбанк програв Суркісом 350 мільйонів доларів. Ніхіра собі, ребят, я не в курсі. Всім привіт, це Андрій Пал. Що таке? Це що? В смислі Суркісу? 1000 гривень? Ще кому? Ребята, це було недорозуміння. Це жесть. Минулого тижня Печерський суд зобов'язав Приватбанк виплатити братам Суркісам 10 мільярдів гривень. Шість офшорних компаній Суркісів звернулися, щоб примусово стягнути з Приватбанку майже 10 мільярдів гривень. Замість 250 мільйонів доларів, які лежали на депозитах у кіпрській філії Приватбанку, доплюсували ще 100. Начебто ті відсотки, які мали би отримати. 100 мільйонів десь наросло з якимись невідомими штрафами, якимись відсотками. І мені взагалі здається, що це якийсь іде откатик кудись, у туди, в ту сторону. Мені дзвонив Суркіс. Знаєш, що він сказав? І що? Поняти, простити. Суркісам не повертали ці гроші, бо вони були партнерами Коломойського. У грудні 2016 року Нацбанк визнав Суркісів особами, пов'язаними із колишнім власником Приватбанку Ігорем Коломойським. Тому під час націоналізації банк усі кошти родини Суркісів, які були на депозитах, конвертували у акції банку. Ми своїми грошами вже його раз врятували, Приватбанк. А вони тепер хочуть ще раз ці гроші віддати невідомо кому. Точніше, відомо кому, Суркісам. Це ж не гроші Суркісів, це гроші вкладників Приватбанку. Тобто рішення Печерського суду відкриває вікно можливостей для повернення коштів Коломойському. Та що таке опять? Батькові Зеленського тепер? Ні, ну ви дістали. Тисячу 200 видатних науковців, митців, спортсменів та медиків можуть отримувати державні стипендії. Цьогоріч у списку є особливий номінант – батько президента Олександр Зеленський. Справа навіть не в тому, що підписання Зеленським указу про виділення його батьку довічної стипендії – це, ну, якийсь такий конфлікт інтересів. Бо це ж, як ви розумієте, корупція. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі. Справа в тому, що таких стипендій виділяється на рік тільки 100. Тобто батька доларового мільйонера, пана Зеленського, буде отримувати зайвих 100 доларів до своєї зарплатні, а не якийсь справді важливий діяч науки. Я не розумію. Ніхіра собі, ребята! 100 штук баксів, я не в курсі. Надо бухгалтершу спросити. Так що конверти вже будемо зараз показувати, ні? Я не в курсі. А поки бізнес-партнери і бізнес-партнерів Зеленського продовжують розкрадати бюджет України, Зеленський почав запускати своїх кандидатів в космос. Вони все літають і літають. Ну, коли ж вже ті вибори вже будуть? Господи, кубки тільки создають. Ірина Вирощ. Але ви не подумайте, що Зеленський придумав щось оригінальне. Ну, вони, як завжди, вкрали просто ідею у іноземної рекламної кампанії. Wind. It's a wonderful thing. Може, саме тому в Зеленського немає часу ознайомитися з оприлюдненими доказами існування спецоперації нашої розвідки. До спецоперації з вагнерівцями докази проведення українськими силовиками цієї операції по затриманню цих бойовиків оприлюднили депутати. У нас є неспростовні докази того, що це була насправді спецоперація українських спецслужб. А серед підозрюваних, яких збиралися заарештувати наші розвідники, були навіть ті люди, які збивали Іл-76 в Луганську. Український оперативний працівник в розмовах із Павленко говорив про Іл-76. І ми можемо стверджувати, що серед цих вагнерівців був один з убивць наших солдат, який мав відношення до збиття. Але Зеленський замість того, щоб розслідувати можливу державну зраду серед своїх знайомих, просто ігнорує цю інформацію. Я не в курсі. Саме тому монобільшість не наважується створити тимчасову слідчу комісію для розслідування цих обставин. Немає фактів, які б свідчили про те, що така спецоперація була зірвана. Чи є сенс у створенні ТСК? Я не бачу підстав. І ще найцікавіше, що захищати Зеленського чомусь побігли депутати Медведчука.
Медведчука. Эта информация недостоверна, она похожа на политическую провокацию с целью дискредитации высшего руководства нашей страны. Як вам така коаліція з кумом Путіна? Смотрите, представитель проросійської партії «Опозиційна платформа за життя» активно защищає при этом Росію. А тим часом Росія ввела санкції проти 195 депутатів більшості. А, ні, то в 2018 році Росія ввела санкції проти більшості. А от в 2020 році – нуль депутатів більшості. 43 народних депутати потрапили до оновленого санкційного списку Росії. Проте під нові санкції попали, вгадайте хто? Петро Порошенко і майже вся фракція Європейської солідарності. Російська Федерація запровадила персональні санкції проти Петра Порошенка. Це як державна нагорода, я вважаю. Чи не вважаєте ви, що оця монобільшість щось робить не так для України, якщо Путін не вважає їх своїми ворогами? Давай! Не предавайте меня, пожалуйста, в Криворожский Кривбас. Не, нормально. Ну і Росія зірвала всеосяжне перемир'я Зеленського. Зрив перемир'я, воно протрималося 41 день, закінчилося обстрілами бойовиків. Маємо загиблих та поранених. Навіть сліпе ОБСЄ зафіксувало при цьому перемир'ї більше 700 обстрілів українських позицій. Хоча теперішня влада просто називала ці обстріли не обстрілами, а провокаціями. Ми почали з питання провокації, яка відбулась. Зі стрілецької зброї та ручного протитанкового гранатомета ворог здійснив поодинокі провокативні постріли в бік позицій українських воїнів. Провокації бувають. І тут мені хотілося б сказати, що наші військові відкрили огонь у відповідь і помстилися за вбитого захисника. Українські підрозділи зброю у відповідь не застосовували. Більше того, політичний нафталін Фокін заявляв, що особливий статус може розповсюдитися не тільки на окуповану територію, а на увесь Донбас. Сьогодні, щоб припинити війну і вберегти життя бійців і командирів, моя позиція. Потрібно оголосити загальну амністію, провести вибори, вирішити питання особливого статусу окремих районів, а краще усього Донбасу. Ніхуя собі. Ви уявляєте, от те, проти чого боролися наші дипломати попередні 5 років, зараз сам Фокін пропонує Москві. Як люди, які представляють реально президента в тристоронній контактній групі, можуть казати всі ці речі, які вони кажуть? Ну і той факт, що Зеленський до сих пір не звільнив Фокіна за його заяву, каже про те, що Фокін фактично озвучував думку Офісу Президента. Звертаємося до Офісу Президента, до безпосередньо президента України. Якщо він і його працівники відмежовуються від цих заяв Фокіна, то він має не негайно відкликати його з цієї тристоронньої контактної групи. Ну і початок навчального року не став таким же святом. Ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім на роботу і потім помремо. Що ти ржеш? У освіти на початку епідемії коронавірусу забрали 5 мільярдів гривень. Але так до початку навчального року і не повернули ці кошти. Замість того, щоб захистити вчителів і дітей масками і в інший спосіб, як могла би зробити держава, кошти просто розікрали. Тому тепер батьки самі зобов'язані купляти санітайзери в школи, маски і все інше. Ми до цього навчального сезону взагалі не готові. Хоча влада спрямувала у фонд боротьби з коронавірусом 65 мільйонів гривень. Мільярдів? Я собі. Дуже шкода, що ті кошти, які були зарезервовані під ковід, фактично були розтринкані і розкрадені під виглядом великого будівництва, замість того, щоб розробити правильні шкільні програми. Ну, це називається великим будівництвом доріг Зеленського. Є 15 об'єктів, які в цьому році закінчені. 13 були готові на момент подачі. Ну і живіть в недобудованих об'єктах. Ну а тим часом лікарні переповнені хворими на ковід. В Києві людей з пневмонією вже майже нікуди класти. Ви швидка медична допомога, я дзвоню вам. Я не знаю, що в цій ситуації робити. У мене немає жодного місця на підозру. Тобто ви офіційно відмовляєте його з операції?
тобто він мусить лежати вдома з двосторонньою пневмонією, з задишкою, і хай собі помирає. Кожного дня реєструються рекорди по виявленню кількості захворівших. У влади було півроку до того, щоб підготуватися до цього прогнозованого сплеску активності захворювання. Ми боремося разом з COVID-19, ми майстра спорту по боротьбі з коронавірусом. От що ви розуміли, навіть Петро Порошенко витратив втричі більше коштів на подолання наслідків коронавіруса, ніж МОЗ. Міністерство отримало майже 2,5 мільярди гривень, але з цих коштів вони витратили станом на 20 серпня 1,5%. Це десь 37 мільйонів. Так, це братам Суркісам, це баті Вовиному, це його бабушки Бені, так, це Вові на дачу в Кончезаспі, так, а це бойовикам на зарплати і пенсії. Ну що ж, друзі, щоб не віддавати оці кошти Бєніним і Вовиним друзям, голосуйте на місцевих виборах правильно. Побачимось. Слава Україні! А ну глянь, як воно вийшло. Не дуже затягнуто, може його обрізати. А ти куди тисячу віддай? От этот. З виграшем. Чого? Ну так.